Урочистою архієрейською літургією розпочалось відзначення храмового празника Успіння Пресвятої Богородиці та 473-ї річниці міста Тернополя. Святкове богослужіння зібрало сотні тернополян. Наш храм, ми тут живемо недалеко і розпочинаємо звідси, а потім вже підемо по ходу на святкування в парк, там святкувати. Прийдуть гості, прийдуть, і ми будемо вже разом з ними святкувати наше День міста. Ще з давніх давен колись люди приїжджали возами за сотні кілометрів, тому що тут був великий відпуск, і це було дуже величне свято. І я думаю, що нам треба продовжувати ці традиції, тому що це дійсно свято величне. Не тільки День Тернополя, а насамперед це релігійне свято – Успення Божої Матері. На театральному майдані відбувся концерт та дефіле муніципального духового оркестру «Оркестра волі», оркестрів Західного регіону України та ансамблю мажореток Палацу культури «Березіль» Тернополя. Фестивалі, конкурси, виставки, програма заходів була насиченою, дійства тривали до пізнього вечора. Світлове шоу примусило завмерти і широко відкритими очима більш ніж на 5 хвилин кілька тисяч тернополян, які зібрались в центрі міста о 22-й. Обравши для фінального виступу на співочому полі румунський гурт «Fly Project», організатори не прогадали. Багатотисячний натовп шаленів під ритмічну танцювальну музику. Заключним акордом відзначення Дня міста став 10-хвилинний феєрверк.